Другий завулок Роза Люксембург. Осторожно, двері зачиняються. Державне підприємство «Мінськтранс» проводить набор на курси по підготовці водителів тролейбуса і автобуса за кошт сроків підприємства з дальнейшим працевлаштуванням. У период навчання виплачується заробітна плата у середній поездки 1000 рублів. Інших коробок дається екстрено. Телефон для доведки 8 029 850 24 05 375 17 219 86 04. Припинок. Другий завулок Роза Люксембург. Наступний припинок. Станція діагностики. Наступний припинок. Станція діагностики. Осторожно, двери зачиняються. Діагностики. Наступний припинок. Станція метро Дружкове. Наступний припинок. Станція метро Дружкове. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, уступайте место для сидения пассажиров с детьми дошкольного возрасту, тяжелым фальшивым, инвалидам и пожилым людям. Да, такие же 50 штук. Ну и то лекарство от кашля, что я говорила.
Наступний припинок станція метро Михайлов. Осторожно, двери зачиняются. Поважанные пассажиры, при выходе в транспортную сродку не забывайте свои речі. Повідомляйте про речі, які знаходяться у салоні без нагляду водителів, а так само по телефону в сторону.